Сарачеві поховали 26-річного героя України, воїна 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олексія Дудку. Наш командир нашої бригади легендарної 128-ї буквально десь 2 роки тому тут на цьому місці, коли ми згадували Іловайський котел, сказав дуже гарні слова, які дійсно торкають. Тому що бригада є постійно тільки 8 років на сході України. І командир сказав наступні слова, що в нього є мрія, щоб у Донецькій, Луганській області, в Криму, щоб були українські прапори і ті міста були українськими. І знаєте, сьогодні, коли ми прощаємося із Олексієм, він є одним із тих, хто поклав своє життя за те, щоб український прапор був у всіх українських містах. У родині героя 3 братів. Олексій – найменший. Після того, як померла їхня мама, під опіку дітей взяли прийомні батьки. Йому було 10 років, коли ми його взяли. Він в нас жив до 18 років повних. Він хороший, я не можу слів, але він дуже спокійний, хороший, чуйний. Їх було 3. Він був найменший з них – Едік, Андрій і Альошка. У родині? Так, да, вони всі 3 були у нас. Біда, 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 яка постигла нас всіх. Коли почалася війна, Олексій, не вагаючись, вирушив на передову. Вдома на нього чекала дружина та 2 синів. Я би, знаєте, хотів сказати, по-перше, я дуже сильно ним пишаюсь. Він надзвичайно сміливий, що він пішов на такий крок, він знав, куди він йде. Він розумів, що він ризикує своє життя, але він погодився одразу захищати нашу державу, нашу Україну. І матерям, я би тих, кого ще живі сини, просив молитися за своїх дітей і вірити, що ми переможемо, що ці жертви, які в тому числі завдяки Альоші, вони не були марними. Ну от дружина Сабіна залишилася, маленький синочок Андрійко. Скільки? Якщо не помиляюся, 8 років. От Сабіна розказувала, що ще в неділю ввечері він зателефонував і говорив, що синочку, я повернуся, ми ще з тобою пограємося. Це була остання розмова Олексія з рідними. 20 березня він загинув. Поховали героя на Алеї Слави Центрального кладовища поруч з іншими воїнами Небесного легіону. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. За місяць повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, Мукачево втратило 8 своїх героїв. 8 життів наших захисників забрали вбивці Путіна. Ту високу ціну, яку заплатив український народ, ворогу не пробачать ніколи. Кращі сини нашої України гинуть на цій війні. Але все одно треба достойно їх провести в останній путь. Я хочу сказати всім тим людям небайдужим, які допомагають привезти їх сюди, поховати, що йдуть на те, щоб приїхати на своїх машинах, везти сюди тіла, дуже велику подяку. Світла і вічна пам'ять нашим полеглим героям, воїнам Небесного легіону.